Відшкодувати гроші, зменшити кількість пільговиків та підвищити вартість перевезення. З такими зверненням приватні перевізники Івано-Франківська тиждень тому звернулися до міського голови. Голова спілки перевізників Олег Стахів каже, що попередні перемовини з владою не дали ніяких результатів. На сьогоднішній день ситуація є критичною, насправді, в перевезеннях, тому що влада нас не чує. Десь їхні обіцянки від грудня місяця. Щоб ми розуміли, ми почекали, послухали і до квітня тягнули, а що робити вже і зараз. Якщо ми коли тільки не поговоримо, а ціна на вартість палива зразу зростає. Послідню бесіду мали, вартість палива була ще 29 гривень, зараз майже 31 гривню на сьогоднішній день. Олег Стахів каже, якби міська влада відшкодовувала вартість проїзду пільговиків та дозволила збільшити тариф, не було б проблем з виходу водіїв на маршрути. Побільшало б автобусів, які виходили у вечірню зміну. Якщо міська влада не відреагує на звернення, приватні перевізники Івано-Франківська обіцяють вийти на страйк. Відшкодування на комунальний транспорт, воно є. За громадські гроші можна купляти і нові автобуси, не проблема. Але коли компенсація електротрансу йде в розмірі 30 гривень за 1 км,